З посади викладача у чиновницьке крісло Олександр Семчишин на посаді держслужбовця пропрацював більше року. Свою роботу оцінює об'єктивно. Поряд з непростим періодом в державі вдалося зберегти соціально-економічне обличчя краю. Вдалося вивести область на шосте місце за кількома показниками соціально-економічного розвитку за перший квартал 2015 року. Ну, але на той час, коли власне треба змінювати ситуацію, розпочинати нову сторінку в житті. Свою заяву на звільнення свободівець написав ще 4 місяці тому, однак лише 7 липня губернатор краю її підписав. За час роботи Олександр Семчишин намагався підвищити імідж чиновника в очах подолян. Будучи на посаді, старався дослухуватись до скарг та критики на свою адресу. Тепер оцінку своєї діяльності просить поставити громаду. Понад рік державної служби я намагався робити все можливе, аби допомагати людям. То стосувалося, скажімо, і постійної комунікації з людьми. Двері кабінету мого з 25 квітня до 7 липня не закривалися, вони були завжди відкриті. Ще з радянських часів вважалося, чим вище посада, тим з її допомогою ефективніше можна вирішити проблему. Проте свободівець є прихильником нового стилю управління. На його думку, дрібні побутові проблеми подолян можна розглядати на місцевому рівні без участі працівників облдержадміністрації. Пропрацювавши більше року на чиновницькій посаді, переконаний, систему таки можна змінити. Головне, що я намагався робити, змінювати підходи в ухваленні рішень. Тих питань, які стосувалися громади, я завжди намагався радитись з громадою. Відкритість, доступність, відвертість, максимальна комунікація, підзвітність. Недоліком своїй роботі екс-заступник губернатора називає не до кінця проведену люстрацію в області. Проте свої промахи вважає гарним стимулом не помилятися надалі, адже кар'єру держслужбовця у майбутньому планує розвивати. Були, скажімо, недопрацювання, так би мовити, в кадровій політиці, в плані проведення люстрації. Звичайно, що кадрова політика – то прерогатива голови адміністрації. Я головою, по суті, ніколи не був, і то шкодило в плані проведення люстрації, чесно кажучи. Ну, але для себе 25 квітня я став завдання провести люстрацію значно краще, ніж я її провів. Свою відставку Олександр Семчишин вважає початком нового періоду в своєму житті. Каже, йде з посади, щоб повернутися, адже відчуває в собі потенціал та можливості до нових змін на благо громади. Тетяна Москальчук, Володимир Вінськевич. Новини, телеканал «Ексклюзив».